У Новомосковську намагалися підкупити виборців. До правоохоронців звернулася місцева мешканка. Жінка повідомила, 51-річна невідома пропонувала підзаробити, телефонуючи громадянам, які значилися у списках виборців декількох дільниць. Треба було пропонувати їм віддати голос за одного з двох кандидатів в народні депутати України за винагороду. За даним фактом, слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 160 Кримінального кодексу України.